На цих кадрах Ірина та Олександр Штольні, молода сім'я із Ковеля. На Великдень у них гостювали двоє дівчат з Володарського району, що на Донеччині. Подружжя виховує двох малих дочок, але зі значно старшими Оленою та Анастасією вони одразу знайшли спільну мову. Тож святкували Пасху як одна велика сім'я. Запропонували в школі нам взяти дітей з сходу, в гості, щоб вони побачили, як ми святкуємо. Ну, ми, звичайно, погодились, звичайно, дуже хвилювались, тому що чужі дітки, щоб все було добре. Ось приїхали, познайомились. Звичайно, нам дуже сподобалось, активні дівчата, хороші. Перше враження, це було молоді батьки. Це був нереальний шок, чесно. Ну, подружилися, все було дуже приємно, ми вам дуже дякуємо, нам дуже сподобалось все. Таку акцію місто Коваль та селище Нікольське проводять не перший рік після того, як підписали договір про партнерство. За умовами конкурсу приїжджають ті школярі, які перемогли у фотоконкурсі «Схід і Захід разом». Кажуть, що це чудова можливість побачити нові місця та завести нові знайомства. Старшокласниця Тетяна їхала до Коваля вже не вперше. Минулоріч вона гостювала у родини Стрельчуків. І з тих пір з ними підтримує дружні стосунки. Другий рік поспіль я потрапляю у родину Стрільчуків. Вони мене у цьому році до себе запросили. Ми з ними спілкувалися на протязі всього року, і тому у цьому році я теж до них потрапила. Вони дуже гостеприємні. Ми також були, нас запрошували на море до їх у Нікольськ. І нам дуже сподобалось. Я познайомилася з її сестрою, також ми її запросили. То я дуже щаслива, що я їх побачила і що вони приїхали, то я їх дуже чекала. Організатори запевнили, що школярі-ковальчани також матимуть змогу поїхати до Нікольського вже цього літа. До слова, подібну акцію проводили і в Луцьку. Великдень у сім'ях лучан зустріли близько 50 школярів із міста Волноваха.